Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, в четвертий день декади місійності роздумаймо над темою, гілка, яка приносить плід». Євангеліє від Йоанна. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так як світ дає, даю вам його, хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви б учули, що сказав я вам відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду, отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього, що правда. У мені немає він нічого. Але щоб світ знав, що я Отця люблю, то так, як отець мені заповідав, я і чиню. Уставайте ж, ідімо звідси. Я виноградина, правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас, у мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені, я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, то й мов гілка буде викинутий геть і й всохне, їх бо збирають, кидають у вогонь і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Коли ворог нищить наші домівки, гвалтує наших жінок і дівчат, вбиває дітей і невільних цивільних, тоді гірка ненависть і ярий бунт закрадаються у наші серця. Жага помсти і смерті кривдникам може заповнити нашу свідомість і спаралізувати нас у злобі. І люті до ворогів. Та Христос вчив нас любити і прощати. Любов і прощення не є скасуванням справедливості, а радше є утвердженням життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою. Молитва за навернення ворогів не є молитвою згоди на несправедливість. Бо якщо зло не покарати, то воно буде лише зростати. Але як Бог карає зло? Він бере це зло на себе і розпинає на христі. Український народ також зупиняє зло, щоб воно не поширювалося на інші народи, беручи це зло на себе. Ми не просто стаємо жертвами зла. А ми допомагаємо цілому світові навернутися. Коли ми молимось за навернення ворогів і грішників, ми з одного боку усвідомлюємо, що люди, які напали на нашу землю, стали жертвами диявола і його інструментами. А з іншого боку, ми просимо Бога, щоб вони чим швидше навернулися зі свого хибного шляху. Та дали Божій силі затріумфувати над сатаною і його слугами. Десь глибоко в душі наші вороги це також діти Божі, сотворені на образ і подобу Божу, які мають свої сім'ї, свої домівки, свої мрії на щасливе життя. Просто зараз вони у пастці зла, яке їх роздирає зсередини. І через них несе розруху нашому народові. Тому особливо зараз потрібно молитися за їхнє навернення, зцілення та передання їх у руки справедливого суду. Пресвята Богородиця у Фатімі ще на початку ХХ століття просила весь світ за навернення Росії. Сьогодні це запрошення звучить як пророцтво. Яке нарешті може сповнитися. Молімося за ворогів та їхнє навернення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.